5 сотень майбутніх абітурієнтів сьогодні безкоштовно тренувалися складати зовнішнє незалежне оцінювання з української мови та літератури. Навчали випускників, як правильно писати власне висловлювання. Учень Хмельницького НВК номер 6 Антон каже, до ЗНО почав готуватись з початком навчального року, а на тренінг прийшов, аби здобути нові знання. Я ходжу до репетитора, займаюся додатково і майже на кожне заняття я пишу твір. А прийшов я тому, що я хочу, посилити свої знання і натренувати написання власного висловлювання. 50% я впевнений, що я здам ЗНО на середній бал. Ольга спеціально приїхала з Чемеровецького району, аби взяти участь у пробному занятті. Дівчина планує вступати до медичного вишу. Підготовка до зовнішнього є досить важливим питанням, і тому ми цілою командою сьогодні вирішили приїхати, проконсультуватися, попробувати те, що треба підівчити ще до зовнішнього. Власне висловлювання – це третій і останній блок у тестовому зошиті з української мови та літератури. За це завдання випускник максимально може отримати 20 балів. Оцінюємо ми за 6 критеріями за змістом, і за зміст учасник може набрати 12 балів. Це тез, аргументи, приклади, висновок, логічність і послідовність. І ще 8 балами ми оцінюємо мовленнєве оформлення власного висловлення, тому в сумі це 20 балів. До 30% балів на тестуванні з української мови та літератури абітурієнти втрачають саме через невиконання творчого завдання, каже директор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Геннадій Кузьменко. Коли ми звернули увагу, що 15% випускників 11 класів Хмельницької області здають чистий бланк, ми активізували роботу над даною темою, і в минулому році у нас цей відсоток був біля 7%. Сьогодні ж майбутнім випускникам на тренінгу пояснювали тонкощі виконання творчого завдання. Потім учні випробували отримані знання на практиці. Працювали з ними спеціалісти кафедри української мови Хмельницького національного університету. Діти зараз отримують бланки А і чернетки свої з номером, з кодом. Фактично вони напишуть, здають нашим викладачам, викладачі перевіряють. Термін перевірки трошки буде затягнутися до 2 тижнів по номеру. Того бланка Б вони отримують результат на інтернет-сторінці Хмельницького національного університету. Реєстрація ж на основну сесію зовнішнього незалежного оцінювання триває. Подати документи можна до 19 березня включно. Запрошення перепустки із зазначенням часу та місця проведення тестування майбутні випускники отримують на своїх інформаційних сторінках до кінця квітня. Дарина Денисенко, Іван Мовчан. Новини. Поділля Центр.